Масовані обстріли важкими калібрами, ракетні удари та майже цілодобове звучання сирени повітряної тривоги. Це реалії життя прифронтових населених пунктів. Для українців, що прагнуть виїхати із зони бойових дій, зокрема на Донеччині, запустили додаткові потяги. Тепер спецрейси курсують і на Рівненщину. Більшість пасажирів прибувають із міст і сіл, життя в яких стало нестерпним. Напередодні до регіону дістався вже другий безкоштовний рятувальний рейс. Скільки людей ними скористалися та як зустріли донеччан, бачила Сніжана Сидорук. Потяг із Донеччини прибув на Рівненщину. Один із вагонів евакуаційний. У ньому пасажири з прифронтових міст та сіл. На пероні їх зустрічають поліцейські рятувальники та волонтери. Ваші речі? А от це буде наші речі сюди. Добре, не переживайте, помаленько, щоб ви не впали. Приїхали і літні люди, і маленькі діти, дехто цілими сім'ями. У кожного кілька валіз і клуночків. У них все, що змогли взяти з собою. Саме необхідне. Документи, речі на весну, літо і все. Анастасія евакуювалася з двома дітьми та чоловіком. Каже, до останнього не наважувалася покидати рідну домівку. Але ворог не дає там жити. Пів села розбито. Ну, там ще люди живуть. Від нас, виходить, четвертий будинок був прильот, пряме влучення, і тому ми вже вирішили виїжджати. Загалом цим рятувальним рейсом скористалося 37 донеччан, серед них 13 дітей. Усіх одразу в приміщенні вокзалу зареєстрували, видали грошову допомогу та запропонували нове житло. Це приватний сектор, тобто вони будуть жити окремо в приватній оселі, окремо родиною. І ними ще й буде опікуватися громада, вони будуть їм забезпечити одразу медичний огляд, соціальний супровід. Тобто намагаємося не полишити їх самих. Люди хоч і втомлені, в дорозі майже 20 годин, але кажуть щасливі, бо нарешті не чують вибухів. Дорога важка була? Ні, гарно. Не стріляли. Хату Наталії Васильівни розбомбили, тож жінка, каже, мусила вивозити у безпечне місце онуку та двох правнуків. Кухня розвалена, сарай розвалений, в 9 окон нету, ну, криша тільки що є, і все. Це було тяжко. Кожну ніч з 4 вечора починається і до 3 ночі ми це слухаємо. Аби дорога такою виснажливою не здавалася, рівняни переселенцям наготували перекус та гарячі напої. Ланчбокси видавали із собою. Поки дорослі оформлювали усі необхідні документи, дітей розважали благодійники та рятувальники. Основне наше завдання на сьогодні – якісно прийняти цих людей, щоб вони тут обжилися, щоб ці люди пішли на роботу, почали заробляти кошти, знову відновили своє нормальне життя і допомагали нашій державі у такі складні часи. Це вже вдруге Рівненщина зустрічає спецпотяг з Донбасу. Рятувальний рейс в регіон приїжджатиме ще кілька разів, тож ті, хто надумає тікати з-під обстрілів, зможуть це зробити. Такою можливістю вже скористалася майже сотня жителів Донеччини. Чиновники запевняють, у прихистку не відмовляють нікому. Людей розміщаємо на території тергромад, є сім'ї, які приймають в приватному домоволодінні, також є місця загального проживання. Рівненщина в загальному на період найближчий, там, наприклад, 3 місяці готова прийняти більше 700 людей. За час повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла майже 90 тисяч людей з різних куточків України. З них більше половини тут дотепер і живуть. Невдовзі у нове помешкання заїде і родина Анастасії. На новосілля з собою зі сходу привезли кота. Оскар. Це як моя третя дитина, тому ми без жодних питань взяли його з собою. З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.